Як у мріях, то орел, а у діях – черепаха. На жаль, у цьому випадку все трапилося на 100% зворотньо. Інцидент мав місце бути на об'їзній дорозі навколо Донецька, траси М-20 Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь. Тягач «Мерседес» рухався в один бік дороги, а у зустрічному напрямку мчала вантажна «Газель». По непонятним причинам грузова «Газель» вискочила через розділительний газон на встречну полосу, де совершила столкновення з сидільним тягачем «Мерседес». В результаті дорожно-транспортного происшествия погибли водитель і пасажир грузової «Газели». Які причини способствовали дорожно-транспортному происшествию і чому «Газель» вискочила зі своєї полоси через розділительний газон на встречну полосу, установить слідство. Слід додати, що події розгорталися в умовах небувалої для наших місць спеки та гарячого асфальту.